Можно. Еще есть сейчас? Нет. Кого? Мені передали. Хто передав? Представлявся Максимом. Польська віза. Це документи на працевлаштування ще в Польщі теж. Польська віза. Хто? Бангладеш. Бангладеш. Ну і так, папочка тут. Раз, два. Ну це два, три. Три, чотири. П'ять. Шесть. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Двенадцять. Тринадцять. Все? Так.